Онкологія. Щороку, за даними Національного канцер-реєстру України, в нашій державі реєструють до 130 тисяч нових випадків захворювання на рак. Від страшного діагнозу не застрахований ніхто. У медиків необнадійливі прогнози. Кількість хворих з онкопатологією в Україні вже перевищила 1 мільйон людей. А показники захворюваності стабільно зростають. У 2012 році 2791,5 випадків. У 2016 – до 2800 випадків на 100 тисяч населення. Кожен четвертий чоловік і кожна п'ята жінка страждають на онкозахворювання, говорять у Сумському обласному клінічному онкодиспансері. В нашій області традиційно висока захворюваність на онкологічні захворювання. Це пов'язано з віковою причиною, тому що у нас індекс старіння населення дуже високий. І якщо в цілому по Україні захворюваність за минулий рік 375 на 100 тисяч населення, то у нас було 437. І якщо по Україні таких хворих виявляється 52%, то у нас в області 64. Тобто на 12% вище виявлення в ранніх стадіях онкологічних захворювань. А ось занедбані випадки – це четверта стадія. У нас 10%, по Україні це складає 17%. У нас на першому місці легкі, на другому місці заболівання кожи злокачественне, на третьому місці желудок. От. Ну, у жінок на першому місці все-таки рак молочної желези. Зараз направленість на імунотерапію, тобто на повищення імунного статусу самого больного, для того, щоб організм боровся з онкологічними, ну, з злокачественными клетками. Ведь злокачественные клетки есть же у всех. Конечно. Вот. Но на страже стоит иммунитет человека. И вот только когда иммунитет начинает страдать, тогда появляется злокачественная опухоль. И об опухоли можно говорить только в том случае, когда появляется этих клеток 10-12 степени. Вот тогда мы говорим за опухоль. До этого организм справляется. Виявлення раку на якомога ранній стадії – це високий шанс для хворого здолати недугу. Тому головне – профілактична робота, глибока діагностика і лікування. Протягом 2 десятиліть колектив Сумського онкодиспансеру за показниками лікувально-діагностичної роботи на третьому місці в Україні. Колектив диспансера роботоспособний, професіональний, знають, як лічити, чим лічити, але не завжди ми можемо больному дати то лечение, которое он требует. Он требует, да. Почему? Потому что многое зависит от финансирования. И на протяжении уже многих лет диспансер финансируется не очень хорошо. На этот год в бюджет заложено, что заработная плата и коммунальные расходы составляют 90% бюджета диспансера. А 10% – это и питание, и медикаменты, и препараты крови, и ДЭС-средства, и бензин, и ремонты, и обслуживание сложной техники в диспансере. А у нас сложностей техники много. Это и рентген-аппараты, гамматерапевтические аппараты, компьютерный томограф. Это стоит больших денег. Это, ну, будем так говорить, две цифры еще с тремя нулями. Щодня на амбулаторному прийомі у спеціалістів-онкологів Сумського клінічного обласного онкодиспансеру сотні пацієнтів. Багатогодинне очікування в чергах, переповнені палати, що давно без ремонтів і не відповідають санітарно-гігієнічним нормам. Застаріле медичне обладнання. Самі медики говорять, і хворі, і персонал позбавлені елементарних умов для повноцінної роботи і лікування. Нам показують кілька операційних, де графік операцій розписаний так щільно, що хірурги фактично стоять у чергах до операційного столу. І обладнання, яке за українськими мірками все ще сучасне, а за світовими стандартами – металобрухт. Хірург-онколог – це людина, на яку пацієнт покладає особливі надії, порятунок свого життя. І прикро чути від самих хірургів – штопаємо те, що маємо, і працюємо на тому, що маємо. Ми маємо 3 операційних зали. В кожному залі щоденно проходять близько 3-4
оперативних втручань. Є потреба в заміні обладнання, хоч ми і маємо непогані апарати для проведення інгаляційної анестезії, штучна вентиляція легень, але є потреба в обслуговуванні цього обладнання, є потреба в заміні фільтрів, системи вентиляції, нові операційні столи нам потрібні, монітори. Оперативні втручання – це в онкології на даному етапі найважливіше. Тому тут потрібно найбільше уваги приділяти фінансуванню цієї галузі, забезпеченню проведення оперативних втручань. Тобто ми виконуємо великий, у нас лягає великий рівень, ми маємо навантаження на персонал, тим більше, що в одному залі проходять декілька оперативних втручань. Це дуже важко, треба зменшити той час, що проходить між оперативними втручаннями, щоб укластися в робочий день. Це як в літературі поезія, це вершина, так вважаю, що в медицині, от хірургія, анестезіологія – це теж є вершина надання допомоги. У нас є велика недостатність площі, тому що кількість коєк 50, але розмістити хворих немає де місць. Є проблеми, пов'язані з недостатністю діагностичної бази. Тобто, на жаль, вже комп'ютерний томограф, ультразвукова діагностика, яка нам потрібна для гарного функціонування, вона вже не відповідає міжнародному рівню. І враховуючи, що ми є установою третього рівня і ми є експертним рішенням, то нам треба відповідну апаратуру. На жаль, її такої немає. Неможливо робити сучасні операції без сучасного обладнання. Тобто є можливість те, що ми за кошт закладу самостійно, але, на жаль, немає фінансування, щоб це було програми якісь на міжнародному, ну, на державному рівні. Штопаємо те, що маємо, і працюємо на тому, що ми маємо. Онкологія на сучасному рівні – це комбіноване лікування. Повинен бути не тільки гарний хірург, а повинна бути ще і хіміотерапія, і променева терапія, і тоді буде гарний результат. Потрібно не тільки, наприклад, навчати хірурга, але ще й мати гарні ліки. От. А на жаль, враховуючи рівень, ну, скажімо, сучасної матеріальної нашого населення, сучасної хіміотерапії, ну, можуть собі дозволити тільки одиниці і все. Значне недофінансування галузі онкології – головна проблема, яка не дає змоги купувати сучасне діагностичне і операційне обладнання та препарати нового покоління. Без верифікації морфологічного діагнозу ми не маємо права приступати до лікування, тому що наші методи лікування не агресивні всі. Якщо операція, то обширна операція. Якщо лучова терапія, то це маленький Чорнобиль в організмі. Якщо хіміотерапія, то це производные, будем так говорить, боевых отравляющих веществ. Потому, если диагноз не верифицирован, нам запрещено приступать к специальному лечению. И для того, чтобы этот диагноз верифицировался, вот такая сложная аппаратура нужна. За счет денег со спецфонда, это то, что сотрудники диспансера заработали при клинических исследованиях, мы в прошлом году купили видеомедиастеноскоп стоимостью 1 700 000. В грудной полости имеются увеличенные лимфоузлы. И нам надо знать, эти увеличенные лимфоузлы, они злокачественные или доброкачественные воспалительного плана. Если злокачественные, то какие? Потому что есть масса болезней, в том числе и злокачественных опухолей, у которых клиника одинаковая, а вот лечение их разное. И вот для того, чтобы знать морфологию опухоли, раньше мы человека напополам разрезали, чтобы этот узел достать. А сейчас делается в области грудины, в грудинной вырезке, разрез около 3-4 сантиметров, вставляется туда аппаратура, берется этот лимфоузел на биопсию, на исследование. И человек уже после операции к вечеру уже начинает садиться, ходить, двигаться. Введены органосохраняющие операции при опухолях молочной железы. Введены операции органосохраняющие при раке при низкорасположенных раках прямой кишки. Если раньше прямая кишка полностью удалялась и выводилась кишка в бок, это калечащая операция, то сейчас с применением степлеров, но, к сожалению, степлер приобретает сам пациент, то есть возможность, что пациент будет
жить нормальной жизнью. И если раньше у нас было 30% орган сохраняющих операций при раке прямой кишки, то сейчас их уже больше 70%. То есть есть прогресс в этом лечении. И раньше только удаление молочной железы, то сейчас орган сохраняющая операция, проводится удаление опухоли, проводится пластика молочной железы. Ну да, может немножко по размеру молочная железа будет и меньше, но это все равно женщина считает себя нормальной женщиной. Попри всі складнощі, сумські лікарі наполегливо вдосконалюють власну кваліфікацію у закордонних клініках і активно впроваджують в онкохірургії методи ендоскопії заради інтересів пацієнта в першу чергу. У нас ендоскопічні операції робляться урологами, хірургами, гінекологами і торакальними хірургами. За рахунок коштів, які були придбані, ну, які зароблені були онкодиспансером, було придбано сучасне ендоскопічне обладнання, яке нам дає цю можливість. Ми кількість операцій, наприклад, нашого відділення, ми вже десь приблизно 15-20% в минулому році зробили ендоскопічно. Кількість цих операцій збільшується, і за рахунок цього тривалість перебування хворого в відділенні зменшується, і більше, краще результат і реабілітація хворих після цих операцій. Тобто немає на сучасному рівні розвитку медицини, немає протипоказань використання ендоскопії навіть в онкології. На жаль, немає всього того обладнання, яке б це нам дало можливість перевести всю кількість операцій в ендоскопічне русло. Якщо раніше треба було для наших операцій зробити розріз на черевній порожнині десь приблизно 12-15 см, то зараз у хворого навіть всього тільки 4 розрізи, найбільше десь до сантиметра. Це обладнання дає можливість лікарю бачити те, що навіть він не бачить при відкритій операції, тому що це дає збільшення, сучасне відеообладнання, HD-камера і монітор дають можливість бачити тонкі структури, такі як судини, і завдяки цьому більш гарно робити ці операції. Наші спеціалісти проводять стажировку за рубежом: Германія, Франція, Англія. Ми їздимо на симпозіуми, на конференції в різні країни. І оттуда привозимо. Тобто світові технології тут можна в Сумах їздити? Можна. От, але ж не все нам доступно. А доступно, опять-таки, із-за низького фінансування. От на сьогоднішній день на хіміопрепарати онкодиспансеру треба где-то 38-40 мільйонів. Только на хіміопрепарати. А фактически мы на хіміопрепарати ми получаем за счет государственных закупок от Министерства здравоохранения. С областного бюджета на хіміопрепарати не выделялось ничего, хотя была написана масса писем. Онкологический больной не может долго терпеть и ждать эти препараты. Вот на сегодняшний день, это начало года и конец прошлого года, мы получали препараты по заявке 2015 года, 2016 года, 2017 года. По заявке на 2018 год, он уже закончился, мы не получили ни единого препарата. А больной требует, потому эти препараты надо закупать, ему приходится за свои деньги. Замминистра когда-то сказал в прошлом году, что онкологических больных не надо лечить, они все равно умрут. Когда я пришел 40 лет назад работать в онкодиспансер, у нас на учете состояло 17 тысяч. На сегодняшний день у нас на учете состоит свыше 33 тысяч. Это те больные, которые получили спецлечение и продолжают жить. Догодичная летальность у нас ниже, чем в среднем по Украине. А пятилетняя выживаемость, то есть после спецлечения 5 лет и больше живут люди, у нас она выше, чем по Украине. Современное лечение онкологических больных, оно связано с таргетной терапией. Это те препараты, которые направлены только на именно эту опухоль. Но они очень дорогие. Мы их не имеем возможности, Министерство здравоохранения их не закупает. Половина людей, захворілих на рак працездатного віку. Хвороба ж спричиняє 26% усіх випадків інвалідності. Виживання хворих на рак в Україні знаходиться на рівні 41,4%. Це в півтора рази менше, ніж в ЄС – 52%. Та в Сполучених Штатах Америки, де виживає 64% онкохворих. Щороку помирає від раку в Україні близько 80 тисяч наших співгромадян. На думку медиків, галузь онкології фінансово має перебувати 100% під опікою держави.
У нас сейчас видео эндоскопический комплекс вышел из строя, и у нас фиброгастроскоп, фиброколоноскоп наладан, дышит. Это еще старого образца, когда смотрели в такой вот окуляр. И сейчас, если они выйдут из строя, потому что они уже и изолентой замотаны, и все остальное. Мы тоже говорим об этом уже 2 года, что нам надо видеоэндоскопический комплекс, надо помочь. Это где-то 2 миллиона 700. На протяжении, наверное, лет 8 мы говорим, что надо ультразвуковой аппарат экспертного класса. Что нам надо тот же компьютерный томограф. Но мы вот компьютерный томограф по программе «Онкология» получили в 2004 году и установили. Это один был из первых, и тогда он был современный. Но прошло что уже 15 лет, и сейчас у нас в районах Ахтырка, Равны, Шостка стоят компьютерные томографы 16-срезовые, а у нас 2-срезовые. Онкология – это должна быть государственной задачей. И онкологические учреждения должны быть на государственном обеспечении. И государство должно беспокоиться о тех больных, которые заболевают злокачественными опухолями. А ведь на сегодняшний момент каждый 4-й мужчина и каждая 5-я женщина заболевают онкологическими болезнями. И ожидается рост их в дальнейшем, что будет каждый 3-й мужчина и каждая 4-я женщина. За інформацією голови парламентського комітету охорони здоров'я Ольги Богомолець, в державному бюджеті на 2018 рік на лікування онкохворих було виділено лише 28,5% коштів від реальної потреби. Тобто лише 28,5% пацієнтів отримали лікування за схемою «гроші йдуть за пацієнтом». При потребі у 2,5 мільярди гривень на лікування онкохворих уряд погодив лише 709 мільйонів. Вирішувати питання супердороговартісного обладнання для диспансеру і препаратів для хіміотерапії, а потреба торік була в обсягах 40 мільйонів гривень, не по силах для обласного бюджету. Тож сумські онкологи залишаються з невирішеними проблемами сам на сам. Ми маємо відповіді з Міністерства здравоохранення на обращення. От 1.11.18 року ми отримали відповідь. Порушені питання мають вирішуватися відповідними місцевими органами за рахунок місцевих бюджетів, визначених джерел або за рахунок інших джерел, не заборонених законодавством. Якраз перед виборами вспоминають, що є онкодиспансер. Приходять сюди, смотрять, обіцяють. Після виборів обіцяння забули. Вот с этим мы сталкиваемся постоянно. Когда переселяли психдиспансер, там на одно здание было выделено 6 миллионов, на другое 3 миллиона. И нам только 299 тысяч. Я обращался и к народным депутатам, ко всем народным депутатам Сумской области по поводу ремонта. Обещали в этом году помочь. Но пока денег нет. И этот вопрос, ну, как-то не сдвигается с места. Вот это вот лежит у меня папка синенькая. Это мои обращения в разные, и к депутатам народным, и депутатам областного уровня, тем, кто возглавляет комиссии по здравоохранению, и в управление Майном. И все те проблемы, которые у нас требуют, мы массу написали писем, где указывались проблемы. Мы уже вот 10 лет пишем о том, что нам надо утепление этого корпуса. Стоимость была там 6 миллионов, потом 7, потом 8. Ну, на 19-й год уже говорят, что где-то свыше 14 миллионов. Ну, у нас же как, выборы, власть поменялась, а преемственности власти нет. Что если, допустим, одна начала заниматься, вторая продолжила. Потому оно так и получается, что у нас вот 10-й год ободранное здание. В очереди, ну, во-первых, количество больных у нас растет. Пусть медленно, на 2-3% в год, но увеличивается. И плюс же у нас поликлиника рассчитана на 80 посещений, а мы принимаем 160 и выше, доходило и до 280.
Торік зрушила з місця проблема розширення медичного закладу. Після переїзду частини відділень Сумської обласної лікарні на вулицю Ковпака онкодиспансеру передали приміщення поліклініки. Керівник диспансеру, онкохірург вищої категорії, заслужений лікар України Володимир Кононихін, показує обсяги ремонту, які доведеться виконати. Але тішиться, нарешті і пацієнтам, і лікарям стане вільніше. Здання поліклініки, яке нам передано в минулому році, воно потребує ремонту. Ремонт ми почали з чого? Що городським советом було виділено 500 тисяч. На эти деньги заменены окна, но окна заменялись уже, если деньги выделены были в августе, то окна менялись в декабре. Ну и сейчас еще требуется сделать откосы, и потом мы будем, собственно, своими силами приступать к ремонту кабинетов. Своими силами это как? Это каждый будет искать себе спонсора своими силами. Ну, за свои деньги? За свои деньги в основном. Но я думаю, что все равно это большое дело, хоть и старое здание, 50 лет ему, но это большое дело, что у нас поликлиника расширится, потому что у нас по поликлинике пройти невозможно. А тут широкие коридоры, кабинетов больше, и я думаю, что это тоже положительный момент. Вот для пацієнтів і для медработників. Фінанси вчасно і в необхідних обсягах – це не примха головного лікаря. Це об'єктивна необхідність, якщо доступність і якість медичної допомоги, тим більше такої специфічної і життєво важливої, як лікування онкохворих, не пусті слова для тих, хто вирішує питання виділення коштів. Зараз з онкологією зв'язана, ну будемо так говорити, почти кожна сім'я зв'язана з онкологією. То бабушка, то дедушка, то брат, сестра, мать. Ну, в общем, у всех и все приходят сюда. И мы стараемся со своим коллективом, чтобы оказать медицинскую помощь на самом высоком уровне. Это наше стремление. А коллектив, повторяю, у нас профессиональный. Чтобы наши пациенты получали необходимую медицинскую помощь, то в онкодиспансер надо вкладывать деньги. Чтобы они получили эту медицинскую помощь бесплатно, согласно 49 статье Конституции, опять-таки в диспансер надо вкладывать деньги. Чтобы было у нас наличие всех препаратов, которые требует пациент, наличие диагностической базы, наличие лечебной базы, опять-таки надо вкладывать деньги. И я обращаюсь ко всем депутатам, ко всем руководителям. Не оставляйте диспансер без нормального фінансування. Коли передача готувалась до ефіру, на базі колишньої поліклініки відбулася робоча нарада за участю посадовців обласної державної адміністрації, обласної ради, управління охорони здоров'я і депутатів обласного рівня. Про досягнуті домовленості стосовно фінансування і перспектив для обласного онкодиспансеру ми отримали коментар від першого заступника голови Сумської облдержадміністрації. Я вкрай стурбованим тим, що ми багато сьогодні коштів з обласного бюджету розпиляємо на якісь невеличкі об'єкти, і впевнений в тому, що обласний бюджет він повинен створювати якісь інфраструктурні об'єкти, він повинен комплексно підходити до вирішення проблеми. Коли ми витрачаємо обласні кошти, то ми повинні мати якийсь соціальний наслідок після цього. Зараз виготовляється вже дано доручення мною управління капітального будівництва нового проєкту. Проєктна кошторисна документація буде виготовлена, і частину фінансування будемо просити і подавати на конкурсний відбір до фонду регіонального розвитку, частину профінансуємо з обласного бюджету. З депутатами попередньо говорив, також підтримка є і, можливо, навіть на найближчі сесії вже в лютому будуть виділені частина коштів. Онкодиспансер сьогодні насправді один з найгірших в області, але все одразу вирішити неможливо. Мною було дано доручення Сергію Павловичу Бутенку, начальнику управління охорони здоров'я, стосовно того, щоб розробити разом з головним лікарем онкологічного диспансеру програму на 3 роки, для того, щоб ми могли поступово впроваджувати і ремонтувати, робити капітальні ремонти в цих приміщеннях і привести до сучасних норм.
Вирішили розпочати з поліклініки, оскільки сьогодні, як ми вже говорили, що частина приміщень вивільнена, і вона зараз в такому стані, де зручно буде проводити ремонти, тому що там немає меблів, ще немає людей. І знову ж таки, це було ще одна з причин, чому робити комплексно. Для того, щоб зробити об'єкт, забути про нього років на 10-15, щоб люди переїхали, ми відповідно вивільнимо частину приміщення, ті, які зараз використовуються під поліклінику, і почнемо тоді далі поетапно робити вже основні будівлі. Є питання не вирішене з лінійним прискорювачем, також основне питання фінансування, будівництва під нього вже приміщення, воно там певні норми також радіологічного захисту повинні бути відповідати. Тобто в планах таке, зараз робимо поліклініку, якщо говорити простим язиком, потім переходимо до основного корпусу, паралельно шукаємо, працюємо з народними депутатами, з державним бюджетом щодо придбання дороговартісного обладнання, яке область самостійно не потягне, це близько 70 мільйонів тільки обладнання, плюс 30 ще на будівництво самої будівлі під лінійний прискорювач. І таким чином за 3 роки будемо намагатися зробити все ж таки, привести до сучасних норм цю лікарню.